Сьогодні працівники благодійного фонду «Карітас» в рамках акції «Шкільний портфелик» роздають школярам подарунки. Освячення шкільних портфелів та благословіння учнів проводить отець Анатолій Венгер. Допоможи їхнім батькам та вчителям, поблагослови їхні старання та працю. Сьогодні ми видаємо портфелики діткам, канцелярські набори і робимо для них невеличкі майстер-класи, для того, щоб вони змогли підготуватись і морально, психологічно, і фізично до навчання. Працівниця благодійного фонду Вікторія Боднарчук каже, всього планують роздати 200 портфеликів та додає, які категорії сімей отримають такі подарунки. Сьогодні ми плануємо роздати більше 100 наборів. Завтра і до кінця тижня ми плануємо поїздити по сільській місцевості, там теж наші є підопічні дітки. Сьогодні в нас отримують портфелики і канцелярські набори дітки з особливими потребами, які є підопічними нашого соціального центру. Також є діти з сімей складних життєвих обставин, що є хмельничанами місцевими, а також дітки з внутрішньопереміщених сімей. На цій локації працівниця благодійного фонду Ольга роздає портфелики для дітей з особливими потребами. Один із таких – хлопчик Леонід, який має діагноз ДЦП – спастичний тетрапарез, розповідає мати Ірина Леськова. Ми постійно на реабілітації, постійно масажі, фізкультура, ми постійно працюємо. Неодноразову допомогу від благодійного фонду отримує й родина хмельничанки Ольги. Сьогодні старший 8-річний син отримав шкільний портфель. «Карітас завжди про нас дбає. Ми з самого початку з ними працювали, вони займалися з розтягом і вкладали всю свою душу і любов. І кожен рік, коли ми йдемо в школу, вони нам пропонують рюкзачки, щоб отримати, щоб допомогти нам таким способом підготуватися до школи. Ось ми отримали рюкзак. Дитина щаслива, задоволена». Окрім роздачі подарунків, діти відвідали арт-терапевтичні техніки, тренінги та майстер-класи. Це працівники фонду проводять заняття-тренінг, у якому бере участь 18 дітей старших класів. «Сьогодні у нас попалася старша група діток, це 9-11 класи. З ними ми проводимо не тільки заняття, тренінг на командотворення, бо всі діти різні, з різних містечок України приїхали до нас, і тому ми їх, щоб згуртувати, щоб діти більше там мали спілкування, щоб були друзями, щоб вони більше познайомилися, тому ми вирішили для них зробити на командотворення. На цій локації найменші учні виготовляють шкільні дзвіночки із паперу. Ми вирізали дзвіночок, потім глаза, ротик, а потім ми це ще на дзвіночок приклеїли. Валерія Ковальчук, новини на Суспільному, Хмельницький.